Мої вам вітання, любі друзі! Ми на каналі «Сім Нацсвята» і сьогодні 1 березня, в перший день весни, свій 31 день народження святкує Монсоль Андріана. Вітання вам, Андріаночко, від люблячої матусі, яка від усієї душі та щирого серця вітає вас сьогодні з вашим святом. До привітань приєднується люблячий чоловік Андрій та синочок Андріан. Сьогодні тобі 31, моя дорога донечко, каже матуся. Щиро вітаю тебе і хочу сказати, що хоч ти вже зовсім доросла і сама вже матуся, а для мене ти завжди залишишся тою маленькою дівчинкою, яка завжди хотіла бути поруч з мамою. Я бажаю тобі, рідна, завжди міцного здоров'ячка, щоб успіх був з тобою на роботі, вдома, всюди, де б ти не була в житті. Щоби тебе ніколи не полишали найкращі твої якості, бо ти в мене така гарна, розумна, чуйна, ласкава, кмітлива, розважлива, а разом з тим принципова, але водночас дуже світла і хороша. А для мене просто найкраща у світі донечка. В ніжні обійми та щирі вітання вам від матусі, чоловіка та синочка, і нехай пісня від мами прикрасить ваше свято. Пролетіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, і літає, як весняна ріка, і доросла вже доня моя, летять роки мов з висоти, і вже доросла доню ти, та буде завжди для мене дитина. Моя зіронька ніжна єдина. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, ще мрії збулися твої, все інше зовсім неважливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає в грудях, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде. Де б не була ти, доню, у світі, з ким би доля тебе не звела, хочу я, щоб весна в буйнім цвіті у душі твоїй завжди жила. Кохання зацвітуть сади, і ти в життя сміливо йди, і з тобою, твій милий коханий, щастя з вами хай буде завжди. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім неважливо. Радію, моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде. Радію, донечко моя, за всі твої успіхи, за кожен твій крок у житті.